Терористична атака в Підмосков'ї виявила вразливі місця режиму Путіна. Коли російський диктатор нарешті заговорив про найгірший теракт, який начебто стався на Росії за останні 20 років, він підкреслив явну неспроможність його держави запобігти нападу, у результаті якого загинуло щонайменше 137 росіян, незважаючи на чітке попередження Сполучених Штатів 7 березня. Із такою статтею напередодні вийшло видання The Washington Post. Путін також не згадав про Ісламську державу, яка взяла на себе відповідальність за атаку на концертний зал Крокус-Сіті у п'ятницю, і яку Путін неодноразово засуджував як ворога. Натомість російський президент використав своє 5-хвилинне телезвернення у суботу, аби підкреслити, що 4 безпосередніх виконавців, цитую, рухалися в бік України, коли їх затримали, і що з українського боку їм було підготовлено вікно для перетину державного кордону. Стрілянина, кажуть журналісти, видання трапилася лише через 5 днів після путінської тріумфальної заяви про новий 6-річний термін на російському престолі. Путін використав вибори, аби підтвердити величезну підтримку серед населення своєї політики. Незважаючи на риторику Путіна, спрямовану на причетність України, аналітики, колишні співробітники Служби безпеки США та члени російської еліти заявили, що напад підкреслив вразливість путінського режиму військового часу, яка також була очевидною, коли Євгеній Пригожин очолив своїх найманців Вагнера в короткому заколоті з метою потіснити верхівку оборонних чиновників у червні. Коли в минулому Росія зазнавала терористичних атак, Путін часто звинувачував Захід у їхньому розпалюванні. Аналітики твердять, російський диктатор майже напевно спробує зробити це і цього разу. Кремлівська пропагандистка Маргаріта Сіманьян стверджувала, що попередження американців перед нападом свідчить про те, що вони начебто брали участь у його підготовці. Колишні офіційні особи та аналітики США заявили, що риторика, яка звинувачує Україну та колективний Захід, скоріше за все триватиме і може призвести до подальших репресій, оскільки Путін прагне підштовхнути своє населення до тривалої війни. Сполучені Штати зібрали розвіддані про те, що Ісламська держава Хорасан, відомо як ІДІЛ-К, філія угрупування, що базується в Афганістані, планувала атаку на Москву. Члени ІДІЛ активно діють у Росії, заявив один американський чиновник виданню The New York Times. Останні 2 роки ІДІЛ-К була зосереджена на Росії, часто критикуючи президента Путіна у своїй пропаганді, сказав Колін Кларк, аналітик із боротьби з тероризмом у Sofan Group, консалтинговій фірмі з питань безпеки, що базується в Нью-Йорку. ІДІЛ-К звинувачує Кремль у тому, що в його руках є мусульманська кров, маючи на увазі втручання Москви в Афганістан, Чечню та Сирію. На додаток до публічного попередження 7 березня про можливу атаку, офіційні особи Сполучених Штатів заявили, що вони приватно повідомили російським офіційним особам про розвіддані, які вказують на неминучу атаку. Незрозуміло, скільки інформації Сполучені Штати надали російським офіційним особам, крім тієї, що була в публічному попередженні. Тож тепер давайте оглянемо цю тему детальніше. Така собі невеличка ретроспектива, зважаючи на той факт, що Росія – це не просто звичайна країна, де теракт можна сміливо називати справді терактом, і спецслужби працюють прозоро і чисто. Це країна-терористка зі своїм подвійним дном. Тут ми з вами повертаємося на 25 років назад і поговоримо про незмінну криваву діяльність Владимира Путіна. Вересень 1999 року у Москві, Волгодонську та Буйнакську сталися підриви багатоквартирних житлових будинків, у результаті яких загинуло 307 росіян, ще 1700 отримали поранення. Ці події теж називатимуть терактом, і вони стануть приводом для повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ на територію Чеченської республіки Ічкерія. Влада у всьому звинуватить чеченських повстанців. Призначений тодішнім президентом Борисом Єльциним новий прем'єр Володимир Путін пообіцяє знищувати чеченців усюди, де це лише можливо. В аеропорту, ви мені теж, вибачте, в туалеті впіймаємо, ми і в сортирі їх замочимо врешті-решт. Початок першої чеченської війни. За 2 такі росіяни вб'ють майже 250 тисяч чеченців і з лиця землі знесуть їхні міста і села. Почерк такий, як в Україні. Такий виступ від тоді ще не президента Путіна з використанням тюремного жаргону росіянам, звісно ж, сподобається. Путін ще розпочне і другу чеченську війну. Рейтинг прем'єра почне зростати на фоні кривавих дій росіян у чужій країні, куди їх не кликали і де їх проклинали ледь чи не з кожного знищеного дому.
Бо ж ось так виглядав Грозний у Чечні, знесений з лиця землі російськими окупантами. А ось так виглядає Авдіївка в Україні, знесена з лиця землі російськими окупантами. Після підривів будинків у Москві та інших населених пунктах Росії мешканці одного з будинків Рязані виявили у підвалі свого будинку мішки з вибухівкою гексоген, які туди заносили співробітники ФСБ. Однак тодішній голова ФСБ Микола Патрушев у телевізійному зверненні спростував це, заявивши, що в мішках був лише цукор. Коли влада відмовилася проводити розслідування вибухів, невеличка група ліберальних законодавців утворила власний незалежний комітет. Однак уже невдовзі його віце-голову, послідовного критика Кремля Сергія Ющенкова, застрелили. Офіцерів спецслужби Путіна тоді затримали, але пізніше відпустили, бо спецслужбі вигадали зручну версію про так звані навчання з цивільної оборони у Рязані, а населення проковтнуло так звані теракти, 2 війни з Чечнею і сотні тисяч жертв. Населення ковтає і досі. Це була коротка історична довідка про те, що коли Владимир Путін називає подію терактом, не варто одразу вірити йому на слово. Не варто забувати. За сучасною Росією тягнеться кривавий шлейф провокацій і створення ситуацій, де населення починає ненавидіти певну націю. Тоді чеченців, зараз українців. Світ, на жаль, мовчки спостерігав тоді. Сподіваюся, паралель тут зламається об рішучість західних партнерів, які поки що трошки дають зброї, але й трошки мовчки спостерігають за тим, як Росія вбиває українців. Очевидно, і Путін, і інші просто намагаються звалити все це на когось іншого. У них завжди однакові методи. Це вже було, і підірвані будинки були, і розстріли, і вибухи, і завжди вони звинувачують інших. Вони прийшли в Україну, спалюють наші міста, і Україну ж намагаються звинуватити. Вони катують, гвалтують наших людей, і їх же звинувачують. Вони сюди, на українську землю, нагнали сотні тисяч терористів своїх, воюють проти нас, і їм все одно, що відбувається всередині їхньої ж країни. Вчора ще все це сталося, і ця нікчема абсолютно Путін, замість того, щоб займати своїми громадянами Росії, звертатись до них, добу мовчав, думав, як це притягнути до України. Все абсолютно передбачено. Тих сотень тисяч росіян, які зараз вбивають на українській землі, точно вистачило би, щоб зупинити будь-яких терористів.